права людей з інвалідністю. Пільги. Я прагну рівності. З інвалідністю – це право на повагу. Якби не родичі, друзів, які дуже багато, колеги, які на роботі, було б це дуже важко. Тому що крім оцих місць, без сторонньої допомоги тут не обійтись нігде. Це стосується того, що виїзд з квартири і надалі все. Перший бордюр, перший світлофор, перехрестя. І немає можливості нікуди добратися. Готова? 23 членів Хмельницької міської громадської організації «Без бар'єрів» у Дентропарку сьогодні провели флешмоб, приурочений він до Міжнародного дня захисту прав людей з обмеженими фізичними можливостями. Мета ж акції – привернути увагу влади та громадськості до проблем таких людей. По-перше, це проблеми доступності. Відсутність доступності обмежує людей в плані того, що, допустимо, люди не можуть попасти в кінотеатр, в театр, не можуть попасти в деякі, коли є потреба, попасти в магазин, зайти, в навчальні заклади. Дуже багато випадків, коли людина, допустимо, може устроїтись на роботу, але для неї потрібні спеціальні умови. Треба створити умови на робочому місці, щоб людина могла працювати.